Друзі, всім хеллоу, ви на каналі Глібас. Що, ви чекали від мене нове відео на 40 минут? Та ніфіга. Сьогодні буде збірник на 40 минут. Всі часті по мотивам ігри Hello Neighbor. Перша часть, друга часть, третя часть. Я обіцяю, що в наступному році будуть нові відео. Просто лайк постав і підпишись і все. Так, ну ладно, все, я вже не буду вам мішати дивитися. Приятного просмотра. Let's go. Hello Neighbor. Коли ви чуєте ці слова, появляється страх та переслідування. І я дізнався іще одну новину. Бо я випустив саму найдовшу серію на своєму каналі. Блін, а я ж забув привітатися. Друзі, всім хеллоу, ви на каналі Глібас. Олди мого канала вже знають, що я ярий фанат Hello Neighbor. І я обов'язково повинен зробити відео на цю гру. І це даже не обговорюється. Тому цей ролик буде дуже цікавий, і я вам це обіцяю. Не буду вас затримувати, поїхали! Взагалі у франшизі Hello Neighbor є більше 20 ігор. І це Hello Engineer, Hello Neighbor VR, Hello Neighbor 2, Hello Neighbor 2 Alpha 1, Hello Guys, Hello Neighbor 2 Alpha 1.5, Hello Neighbor Hide and Seek, Secret Neighbor, Hello Neighbor Alpha 4, Hello Neighbor Alpha 3, Hello Neighbor Alpha 2, Hello Neighbor Alpha 1, Hello Neighbor 3 Alpha, Hello Neighbor. Але самою головною та основною частиною залишається, як завжди, Hello Neighbor. Але це далеко не перша гра про Hello Neighbor. Давайте повернемось в далекий 2015 рік. Прототип вважається самою першою версією в Hello Neighbor. Спочатку прототип було показано у відеоролику від Dynamic Pixels. Відеоролик було опубліковано 8 серпня 2015 року. Пізніше відеоролик було відреаговано та опубліковано на каналі Tiny Build. У версії був доступний лише перший поверх. Головний герой не мав свого будинку, а сусід міг розмовляти. Сам сусід був заскриптованим. Модель будинку в цій версії схожа на модель будинку з Pre-Alpha. У файлах гри можна знайти модель цього будинку. Прототип недоступний публічно зараз. Тобто ми взагалі не можемо поіграти, і вона взагалі ніде і ніколи не була випущена, і вона лише знаходиться у самих розробників. Але в нас є трейлер ігри, і я вам можу його переказати або розказати. Тому, будь ласка, слухайте внимательно і let's go! Прототип починається з того, що ми хочемо пробратися в дом сусіда. Але двері зачинені і нам приходиться кидати помідор у вікно сусіда. Поки сусід іде витирати вікно, у нас є час пробратися в його дом. Потім головний герой іде в темну кімнату, де перегоріла лампочка. Тому він відкручує лампочку в коридорі і вкручує в темній кімнаті. І там він знаходить молоток. За допомогою телевізора головний герой відволікає сусіда і пробирається на кухню і бере зі стола ключ. Потім починається погоня, але все-таки головний герой зміг відірватися від сусіда. Після цього головний герой майже відкрив загадочну двері, але ззаді нас ловить сусід і закапує головного героя в гробу. Все. Що можу сказати про трейлер? Він прикольний і цікавий, але все-таки було б інтересніше поіграти в цю гру. На жаль, ми до сих пор не зможемо пограти в прототип. На цьому зупинятися не будемо і переходимо до Pre-Alpha. Спочатку головний герой появляється у своїй кімнаті. Потім ми йдемо до будинка сусіда, але коли ми підходимо до загадочної двері, нас зразу же ловить сусід, і ми знову опиняємося в себе вдома. Потім ми беремо коробку, біжимо на задній двір сусіда і розбиваємо йому вікно. Потім ми пробираємося в кімнату, беремо молоток, біжимо до загадочної двері, видьоргуємо доску, потім беремо ключ, відкриваємо замок. Потім ми знову беремо коробку, розбиваємо вікно у спальні сусіда і беремо з тумбочки спеціальний фонарик. За допомогою фонарика ми світимо на стіну, де намальований невидимий код. Потім ми вводимо код і гра пройдена. І да, я забув упомянути, що в Pre-Alpha немає концовки, тому якщо ви відкриєте просто двері, то гра буде вважатися пройденою. Кстати, Pre-Alpha вважається самою першою грою, яка вийшла у відкритий доступ, тобто в неї можуть пограти всі.
даже я. Але якщо зайти в Steam, то вона була випущена лише після 3 років публікації в сайті Hello Neighbor, бо ігра була сама випущена на сайті. А вона потім тільки появилася в Steam вже через 3 роки після публікації, поэтому так. Ладно, останавливатися не будемо, переходимо до Альфи першої і подивимося, які там були відмінності. Але сразу же говорю, що Альфа 1 від Pre-Альфи почти не відрізняється, і поэтому я не буду показувати і багато розказувати про Альфу 1. Максимум розкажу, що там добавилось і помінялось. Поэтому let's go! Як я казав зарані, Pre-Альфа від Альфи 1 взагалі не відрізняється. Ну максимум, що там помінялося, там появився школьний клас, тір і помінялася концовка. Раніше, якщо ми просто зайшли в двері Pre-Альфи, то це вважається гра пройденою, то в Альфу 1 ми просто заходимо в двір, сусід нас ловить і закапує в гробу, як в прототипі. Переходимо до Альфи 2. Гра починається з того, що ми приїжджаємо до будинка сусіда. Потім ми відкриваємо двері за допомогою лома та ключа. Беремо всі віші і заходимо в будинок. Потім ми засинаємо і нам сниться сон, де сусід вернувся. Потім ми просипаємося на вулиці і біжимо до будинка сусіда, щоб дізнатися, хто кричить в його домі. Потім ми случайно кидаємо вішалку на пол, і сусід це все чує. І тому, щоб він нас не зловив, ми ховаємося в шкаф. Але все-таки сусід нас ловить. Я тут, кстати, замітив, а що з дверима происходить? Ладно, не важно. Коротше, спустя время ми знаходимо лом і ключ-карту і біжимо до підвала. Потім ми спускаємося в підвал і бачимо, що там хтось є. Ми підходимо до двері, і на цьому гра закінчується, і на екрані появляється на сайт Hello Neighbor. Давайте подивимося отличия від Альфи 1 і Альфи 2. В Альфі 2 з'явилася озвучка сусіда і нові звуки, а також змінилася анімація упіймання гравця. Однак у нього прибрана можливість підпирати двері стільцями. Розширено сприйняття навколишнього світу. Сусід реагує на об'єкти, що переміщуються, відчинені двері, фари і так далі, залежно від його пам'яті про стан зазначених об'єктів. Помітні багато змін у будинку сусіда. З'явилася стіна з діркою на горищі. Багато малюнків знаходяться на першому поверсі. Для входу в підвал тепер потрібна ключ-карта, що говорить про змінене проходження. Прибрано гараж, доданий підвал і гравець може до нього потрапити. У гравця, так само як і у сусіда, з'явилася озвучка і крім того можливість дивитися через замкові свердловини дверей, а ще повноцінна модель. Ігрова карта, що оточує будинок сусіда, була повністю перероблена. Так, відмінності розібрали, тепер переходимо до Альфи 3. Ми приїжджаємо до будинку сусіда. Потім ми бачимо будинок сусіда, і він став чуть-чуть в 5 разів побільше, чим будинок в Альфі 2. Я не буду розказувати, як потрібно проходити цю гру, але розберу концовку цієї Альфи. Коротше, ми появляємося в кімнаті, де плаче сусід. Ми підходимо до сусіда, і на цьому гра завершується. Появляється білий екран і ссылка на сайт Hello Neighbor. Чесно, мені Альфа 3 не понравилась. І от почему. Во-первых, там тільки ніч. Із-за цього ігрок вообще нічого не бачить, навіть якщо у нього є фонарик. І ще й вдобавок не всі етажі були доступні. Ну я це, звісно, розумію, тому що це лише Альфа 3. Ну да, коротше, там багато мінусів, і вона не слишком інтересна. Все-таки навіть Альфа 2 і то інтересніше, і то лучше по графіці. Ладно, не останавливаємося, переходимо до останньої Альфи. Альфа 4. Ми приїжджаємо до будинка сусіда. Я не буду розказувати геймплей, тому що ви всі його знаєте. Я краще розкажу, які появилися обновлення в Альфі 4. Страх темноти. Самий перший страх за всю історію Hello Neighbor. Головний герой боявся темряви. Подолавши величезну і темну комору, наприкінці якої протагоніст включає світло, тим самим виганяючи пітьму. Головний герой перестає боятися. Він розуміє, що нічого страшного в темряві немає. Після проходження страху темряви гравець отримує здатність подвійного стрибка. Спустя время, коли ми знайшли лом та ключ-карту, ми заходимо в загадочну двір. Якщо раніше в прошлих альфах ми просто заходили в загадочну двір і це була вже концовка ігри,
то тут у нас прохождення підвала. За нами женеться сусід, і щоб від нього відірватися, нам потрібно перепригнути на другу платформу. І в чому нам поможе? Правильно, двойний прыжок, який ми отримали за прохождення страха темноти. І ми просто біжимо до білої двері. В кінці гри ми беремо чемодани, прощаємося з квартирою і просто уходимо. І на цьому гра закінчується. Появляється білий екран і ссылка на сайт Hello Neighbor. Ну що, ми розібрали всі альфа-версії, і мій фаворит – це альфа 2. Ладно, не будемо на цьому останавливатися і переходимо до бет-версій. Гра починається з того, що нас виселяють з квартири і ми переїжджаємо до будинку сусіда. Нам сниться сон, де сусід повернувся і його будинок став в 10 разів більше. Спустя время, коли ми знайшли ключ-карту талон, ми заходимо в підвал і все. Да, я забув сказати, що в беті 1 не було концовки, поэтому да. Ну ладно, переходимо до бети 2. Чесно, я не буду розказувати багато про бету 2, тому що бета 2 це як бета 1. Розробники навіть не об'явили ігру, що вона вийшла, тому що бета 2 це як доработана версія бета 1. Тобто там стало менше багів, і деякі катсцени та елементи гри стали більш доопрацьованими. Ну і звичайно, в беті 2 не було підвала та концовки. Ну ладно, не буду зациклюватися і переходимо до останньої бети. Бета 3. Ми приїжджаємо до будинка сусіда, і нам знов сниться сон, де сусід повернувся. І так же само, коли ми знайшли лом та ключ-карту, ми відкриваємо підвал і проходимо наш вселюбимий підвал. А от тут уже реально підвал помінявся, від Альфи 4 він реально відрізняється дуже сильно. Спустя время, коли ми пройшли підвал, ми заходимо в загадочну двір, і ви думаєте, що на цьому кінець гри? Ні, і ще буде акт фінал. Коротше, що происходить? Біля нас появляється гігантський сусід, який, мабуть, нас вишив 100 разів. І наша задача попасти в його будиночок, який знаходиться у нього на спині. Спустя время, коли ми попадаємо в будинок на спині сусіда, ми заходимо в загадочну двір, і на цьому гра закінчується. І так, ребята, ми розібрали всі альфи і бети версії. І зараз буде самий найцікавіший момент зі всього цього відео. І, звичайно, це Hello Neighbor. Ну що, поїхали розбирати? Let's go! Все починається з того, що маленький Нікі Рот грає на вулиці зі своїм м'ячем. Під час гри протагоніст раптом чує дитячий крик та інші дивні звуки з дому сусіда. Йому стає цікаво, він підглядає у вікно, що веде до вітальні вдома. Йому стає зрозуміло, що сусід пихнув когось у свій підвал і поставив на двері червоний замок. Раптом сусід помічає головного героя та ловить його. Сусід зачиняє двері в підвал, а ключ кладе на тумбу в дитячій кімнаті. Метою гравця стає дістати ключ і проникнути у підвал. У цьому йому заважатиме сусід, постійно ловлячи його та відносячи до будинку. Спустя время, коли ми відкрили підвал, ми попадаємо в другу частину першого акта. Опинившись у підвалі, можна побачити матрас для того, хто був замкнений, але хто саме, так і не стає ясно. Підвал виявляється більше, ніж сам будинок. Ніку доведеться вирішити головоломку з гратами, щоб пробратися до дверей, де знаходиться бранець. Тут теж заважатиме сусід, коли Нік пробирається до дверей, сусід знаходить його і заганяє коридором лабіринтом у глухий кут. Нік Рот сам стає бранцем і починається акт другий. Прокинувшись, Нікі Рот бачить, що спав на матрасі, який лежить прямо на підлозі. Втратив один черевик, порвав носок, весь у крові та бинтах. Все, що є в кімнаті, це ліжко Ніка. Багато запалених свічок у свічниках, які освітлюють приміщення, забиті зовні вікна, що ведуть в іншу кімнату підвалу, за якими стоять банери, а так само єдині двері. Нікі Рот впадає у відчай і думає, що назавжди залишиться у сусіда. Але раптом чується гучний звук, банер за вікном
падає, і Аарон відчиняє двері. Нік і Рот вибирається з підвалу, він виходить із кімнати, пробирається в вентиляцію і знаходить сходи. Тепер його пригоди продовжуються зовні. Вибравшись із підвалу, Нік і Рот виходить з підвала, розташованого позаду будинка сусіда. Він одразу зауважує, що сусідський будинок дуже змінився. Паркан став дуже високим і став виглядати неподоланним, зверху з'явився колючий дріт. Подолання огорожі та втеча стає метою головного героя. Будинок перефарбувався з блакитного в синій, бордовий та жовтий колір. До нього додалася надбудова з басейном, 4-й поверх, а також маленька висяча кімната з дротом замість підлоги, прибудована до горища. Будинок став оточений водопровідними трубами. Головний герой намагається вибратися звідси за допомогою розгадування головоломок із трубами та пошуку корисних предметів по дому. Коли йому вдається подолати високий паркан, вказаний вище способами, він тікає з території. Сусід спочатку здивований і розлючений цим. Зауважує втечу і намагається зупинити Ніка Рота. Поки не пізно, проте чує, як хтось розбив скло, то був Аарон, що вибрався з підвалу. Сусід боїться втратити свого першого обранця і йде ловити Аарона, невдоволено дивлячись на Ніка Рота через ограждення. І на цьому акт 2 закінчується. І ми переходимо до 3-го акта. Головний герой прокидається на дивані у своїй квартирі. Через деякий час він отримує лист, в якому написано, що його виселяють. Нік згадує про свій будинок з дитинства та збирає речі. Приїхавши до свого будинку, він бачить згорілі руїни, що залишилися від будинку сусіда. Нік Рот обережно підходить до них. Йому стає погано, скрізь мерехтить щось. Герой тікає до свого будинку, відчинивши двері, він звертає увагу на свою фотографію. У будинку телефонує телефон, що дивно, адже в будинку ніхто не жив дуже багато років. Головний герой піднімає трубку, але йому у вікні знову мерехтить щось. Нік Рот не бере трубку і вирішує поспати, щоб галюцинації пройшли. Ніку Роту сниться сон, що він прокидається вночі від страшних звуків, що йдуть від будинку сусіда. Будинок сусіда відновився і став дуже великим. Сусід затягує когось у підвал і забиває двері. Чується дитячий крик та стукіт молотка. Головний герой спалахує бажанням подивитися, кого сусід замкнув, і визволити його звідти. Для цього йому доводиться подолати свої дитячі страхи. Страх супермаркету, страх школи і страх темряви. А також вирішити головоломки у величезному будинку сусіда, щоб знайти цвях і ключ-карту і відімкнути підвал. Мета акта 3 та сама, що й акті 1. Головний герой потрапляє до підвалу. Він такий самий, як і в першому акті, але нахилений на бік і деякі проходи в ньому перекриті. У підвалі повз Ніка Рота проходить щось, від якого він ховається за допомогою здатності невидимості, отриманої після страху супермаркету. Далі він перестрибує огорожу за допомогою можливості подвійного стрибка, отриманої після страху темряви. Головний герой нарешті підходить до заповідних дверей, де замкнено той самий хлопчик, якого сусід замикав на початку першого акту, але в цей момент його знаходить Теодор Пітерсон, і тут головному герою знадобиться остання здатність, яку він набув після страху школи. Після короткої сутички з сусідом Нік Рот відбивається і зачиняється за дверима. Чути, як зовні сусід плаче та намагається виламати двері. Головному герою залишається лише пройти коридор до білих дверей з табличкою «Exit» і увійти до них. Цього разу на ній замків немає, як було в першому акті. За нею починається акт фінал. Нікі, подолавши підвал, з'являється в кімнаті, в якій є колонки, матрас, раніше ліжко, гітара, кепка, баскетбольний м'яч з кільцем, шафа з кількома полицями та картонний хлопчик. Через деякий час його зносить гігантський сусід з будинком на спині, після чого героєві приходить думка перемогти сусіда і потрапити до його будинку. Ця битва є величезною білою кімнатою з купою гігантських предметів, вежами з коробок і гігантським сусідом у центрі. Після заходу в будинок на спині сусіда, Нікі виявляється у вісні, що представляє собою великий коридор зі стосами оголошень про зниклих дітей, деякі з яких розвішані на стінах. Також у цьому сні можна тричі помітити невідомого, дивлячись на могилу з підвалу і спостерігаючи за сусідом, що плаче поруч із плакатом. Нікі після сну опиняється в якомусь будинку і бачить маленького самого себе, який грає з 2 машинками та літаком. Він підбігає до вікна
і бачить, що наближається до будинку щось, після чого тікає нагору. Щоразу він зупиняється біля вікон, і його потрібно захищати своїм тілом. З кожним захистом Нікі стає більше, тому далі пройти ставати складніше. Нікі перемагає щось і опиняється в порожнечі, де бачить будинок, схожий на той, що тримався на спині сусіда. Усередині будинку знаходяться дві кімнати. В одній перед дверима, в іншу стоїть щось, а в другій кімнаті з шафою, вішалкою, стільцем і дверима, забитими парою дощок, стоїть сумний сусід. Він дивиться з вікна на головного героя, після чого відходить, наприкінці порожнечі є двері. Нікі прокидається у своєму старому будинку, виглядає у вікно і бачить, що на місці будинку сусіда все також знаходяться уламки і щось більше не з'являється. Герой виходить з дому, махає рукою велосипедисту, що приїхав, і починає розвантажувати свої речі. А потім закінчується ігра і появляються тітри. Ну що, ребята, от ми і підійшли до кінця цього ролика. Але не до кінця цієї історії. А що було далі, дізнаємося в слідуючому відео. Всі ви ідеально знаєте, як закінчилась гра Hello Neighbor. Але що происходило раніше до всіх цих событій? Без 20 хвилин опівдні. Діана Пітерсон готує обід. Теодор Пітерсон розмовляє по телефону. Діти Теодора, Арон та Майя грають у хованки. Вони настільки загралися, що почали уявляти навколо себе саванну. Арон у ролі тигра, його сестра у ролі туристки. Її завдання – зібрати всіх іграшкових тварин до кошика, перш ніж тигр спіймає туристку. Їй стане перешкодою великий грифон, який зватиме брата, поки ви у нього на увазі. Коли година показує опівдні, їх мама кличе обідати. За обідом діти міняються ложками. Цього разу діти грають у грабіжники поліцейські, тоді поки батьки поїхали, представляючи навколо себе велике місто. Арон у ролі поліцейського ловить сестру у ролі злодюжки і дає їй відігратися. Її завдання – знайти мішки з грошима і закинути в кошик, їй заважатимуть картонні люди. Коли годинник показує опівдні, Арон і Майя помічають, що їх ніхто не кличе їсти і вирішують заглянути на кухню. На кухні нікого нема. Їх це починає трохи турбувати. Пів-пів-пів. Арон намагається дозвонитися до батьків, але нічого не виходить. Майя починає нудьгувати, а Арон пропонує пограти в пожежних, де Майя буде в ролі пожежника, а її брат в ролі пожежі.
Коли годинник показує опівдні, а ребята майже перестали грати, до будинку входить їх засмучений батько з сумкою дружини в руці. Діти розуміють, що їхній батько потрапив в аварію, в якій втратив свою дружину, і для співжиття обіймають батька. Потім вони всі сідають обідати. Настрій у всіх засмучений. Глибокий вечір. Майя виходить з кухні і бачить засмученого батька, що дивиться телевізор. Вона вирішує подивитися, що з її братом. Арон після випадку з їхньою мамою почав психувати і поводитися неадекватно. Майя намагається його підбадьорити, але нічого не виходить. Арон вигадує гру, в якій він у ролі могильника, а його сестра – зомбі. Після того, як Майя все зібрала, Арон ще не зрозумів, що гра закінчилася, і почав стріляти у свою сестру з іграшкової рушниці. Тут у кімнату заходить їхній батько і просить піти до столу вечеряти. За столом Арон починає гробити Майї, закінчується розбивання тарілкою, і батько його виганяє. Він бере ляльку Майї і тікає. Майя заходить у дитячу кімнату і бачить, як Арон забився під ковдру та плаче, тримаючи в руці ляльку. Майя намагається забрати в нього ляльку, але Арон вирішив знову зіграти у хованки. Але цього разу водитиме його сестра. Бім, пум, бім, пам. Через кілька хвилин Майя підіймається на дах будинку та знаходить свою ляльку. Тут ззаду підходить Арон і збиває з її рук ляльку. Ну а далі ви і самі знаєте, що случилось.
Теодора Пітерсон знаходить труп своєї дочки та закапує її на задньому дворі будинку. І на цьому гра закінчується. І появляються тітри. Всі ви ідеально знаєте, як закінчилась гра Hello Neighbor Hide and Seek. Але що происходило потім, після цих всіх событий? Гра починається з того, що Квентін прибуває до містечка Рейвенбрукс, зупиняючись на мить, щоб зробити запис у своєму щоденнику про справи, які він приїхав розслідувати. Після короткої подорожі за чашкою кави Квентін опиняється вночі перед будинком Пітерсонів, намагаючись розгледіти щось підозріле. Він натрапляє на імбіра, який ховається в кущах, аж поки увагу Квентіна не привертають звуки боротьби. Звуки, що долинають не від кого іншого, як від містера Пітерсона, який намагається затягнути Аарона Пітерсона назад у будинок. Квентін робить кілька фотографій як доказ, але не без того, щоб містера Пітерсона не помітив цього, перш ніж, здавалося, зникнути у своєму будинку. Однак щойно він вийшов, містера Пітерсона повертається на вулицю з лопатою в руці, погрозливо крокуючи до Квентіна. Квентін намацує ключі і встигає втекти, коли містер Пітерсон розбиває його вікно. Квентін, здавалось би, вільний, аж поки посеред дороги з'являється гість, який лякає Квентіна і змушує його фургон врізатися в стіну сусіднього сараю. Квентіну вдається пережити аварію і втекти з сараю, але пан Петерсон чекав на вулиці і вибиває Квентіна лопатою, викрадаючи при цьому його фотоапарат. Наступного ранку Квентін загадковим чином прокидається в сусідньому офісі Рейвенбрукс Баннер, одна з кімнат якого була перетворена на спальню. Він виявляє, що його голова загадковим чином перев'язана, а система відеоспостереження раптово вмикається, оскільки за вікном чути дивне клацання. Досліджуючи систему відеоспостереження, Квентін заявляє, що до будинку Пітерсона прибула поліція, а самого Пітерсона ніде немає. Квентін вирішує вийти на вулицю і все з'ясувати. У будинку Пітерсона Квентін виявляє, що його охороняє великий вусатий коп на ім'я Кіт Нільсен, який намагається захистити те, що ховається за дивним чином замкненими дверима підвалу. Після невеликого розгадування головоломок Квентіну вдається проникнути до підвалу. Там він знаходить простирадла, іграшки та газетну вирізку про закриття місцевого музею Рейвена Брукса. Під газетною вирізкою знаходиться червоний ключ, який відчиняє двері до підвалу. Однак, коли Квентін виходить, його збиває паперовий літачок, зроблений з одного зі зниклих плакатів Аарона. На звороті паперового літачка написаний заклик про допомогу, а слід ще більшості кількість літачків веде Квентіна прямо до музею. Усередині музею Квентін виявляє, що двері всередину музею замкнені на дивний замок, а біля входу лежить лопата, яка нікуди не поділася. Коли Квентін хапає лопату, у нього раптово починає паморочитися в голові, і він втрачає свідомість на підлозі перед тим, як, здавалось би, прокинутися знову вночі в Рейвенбрукс Баннер. Однак світло, здається, не вмикається і зовні щось є. Квентін береться за ліхтарик, Квентін хапає ліхтарик, щоб дослідити, але гучний стукіт у двері лякає його і змушує впустити ліхтарик. Квентін відчайдушно намагається дістати ліхтарик з-під ліжка, коли стукіт посилюється, і врешті-решт зазирає під ліжко.
але там на нього чекає містер Пітерсон, який вистрибує, щоб схопити його. Однак Квентін продовжує прокидатися у Рейвенбрукс Баннер, як зазвичай і розуміє, що попередній епізод у Рейвенбрукс Баннер був якимось нічним кошмаром. Коли Квентін прокидається, він помічає, що відео з камер спостереження змінилося, і тепер на ньому видно взаємодію між Нільсоном і місцевою пекаркою Гердою. Запідозривши щось, Квентін вирішує піти до пекарні, щоб розслідувати. І знову він виявляє, що пекарня Герди переповнена різноманітними головоломками, призначеними для захисту коду до її касового апарату. Код відкриває касу і з'ясовується, що Герда володіла одним із ключів від музею. Повернувшись того вечора до музею, Квентін відчиняє вхід ключем від пекарні. Його знову зустрічає не хто інший, як містер Пітерсон. Містер Пітерсон переїхав до музею після приїзду Квентіна і тепер переховується від поліції, яка намагається його знайти. У музеї Квентін знаходить дивні картини та артефакти, на яких зображені люди в чорних мантіях з пір'ям і білих масках, схожих на воронячі, а також двері на горище, захищені 3 зниклими таксидермічними головами. Досліджуючи далі, Квентін знаходить ключ від спальні, а всередині лежить сімейне фото Пітерсонів, яке Квентін забирає. Однак, коли Квентін бере сімейну фотографію, він раптово занурюється в інший кошмар. Цього разу він опиняється по той бік камери, фотографуючи Арона та містера Пітерсона, які стоять перед домом Пітерсонів. Раптом на небі починають згущуватися темні хмари, і Квентін помічає ще одне благання про допомогу, надряпане на сорочці Арона, коли хлопчик починає плакати. Коли починає лити дощ, містер Пітерсон хапає Арона і починає тягнути його до будинку, а Квентін намагається слідувати за ним крізь бурхливу стихію. Однак перш ніж він встигає добігти до них, яскравий спалах світла збиває Квентіна з ніг, і він катапультується назад у своє ліжко. Прокинувшись у Рейвенбрукс Баннер, Квентін виявляє, що записи з камер відеоспостереження знову змінилися. Цього разу він бачить, як місцевий таксидерміст містер Отто закопує щось дивне у себе на подвір'ї. Квентін вирішує, що це ще один ключ до таємниці. Вважаючи, що це ще один ключ, Квентін вирушає на пошуки містера Отто. І знову він знаходить будинок, нашпигований головоломками. Цього разу, щоб захистити код від сейфа, який Отто закопав у себе на подвір'ї, як і підозрював, Квентін знаходить у сейфі ще один ключ від музею. Тієї ночі Квентін знову повертається до музею. Розв'язавши кілька головоломок, щоб знайти інший код до сейфу, Квентін нарешті знаходить свою загублену камеру, що чекає всередині. Випадково сфотографувавши себе камерою, Квентін занурюється у черговий кошмар, який починається з того, що він відчиняє двері до музею. Всередині він знаходить дивну золоту монету з написом у вигляді яблука, яке, здається, впало ні звідки. Після розслідування починають падати інші золоті монети, і Квентін помічає, що монети падають з великої фігури ворона, що стоїть посеред кімнати. Квентін відступає назад, а ворона починає оживати, смикатися і корчитися, поки нарешті не зривається з петель і не летить прямо на Квентіна. Прокинувшись на 4-й останній день, Квентін бачить на камері відеоспостереження мера міста Рейвена Брукса, який повертає дивне колесо у своїй спальні, щоб отримати доступ до прихованої від камер кімнати. Негайно вирушаючи на розслідування, Квентін виявляє ще більше загадок, пов'язаних із трофеями, щоб розблокувати колесо. Після того, як він обертає його правильним чином, приховані двері в стіні відчиняються, відкриваючи кабінет мера. У кабінеті знаходиться як останній ключ до музею, так і та сама дивна маска ворона та мантія, що зображені в музеї. Повернувшись до музею тієї ночі, Квентін відмикає останню кімнату і завершує всі музейні пазли, збираючи всі голови тварин, щоб відчинити двері на горище. Усередині горища Квентін знаходить тюремну камеру, ключ від якої зручно висить зовні. Відчинивши камеру і пересунувши кілька ящиків,
Квентін виявляє всередині Аарона. Аарон спочатку боїться Квентіна, доки той не показує йому паперовий літачок, який він зробив раніше, чим завойовує довіру Аарона. Однак, коли вони вже збираються тікати, шлях їх перегорожує містер Пітерсон. Поспостерігавши за ситуацією, він підходить до Квентіна і хапає його за шию, душить Квентіна. Квентін робить рух Аарону, щоб той тікав, але містер Пітерсон кидає Квентіна в камеру і грюкає дверима. Коли Квентін прокидається, він бачить, що камера закрита на замок зі зворотним номером, а код розкиданий по всій камері. Відкривши замок і повернувшись до музею, він стикається з набагато агресивнішим містером Пітерсоном, який вирішив за будь-яку ціну не дати Квентіну піти звідти. Однак Квентін не здається і йому вдається дістати предмети, необхідні для того, щоб відімкнути вхідні двері до музею. Коли двері відчиняються, Квентін просить Аарона, який ховався під одним з експонатів, вийти і піти за ним. Однак щойно вони збираються йти, як по сходах з гуркотом спускається містер Пітерсон, розлючений до нестями. Коли він вже майже добігає до Квентіна, статуя ворона, що звисає зі стелі, раптово зривається з петлі, придавивши містера Пітерсона своєю вагою. Аарон жахається і, незважаючи на спробу Квентіна заспокоїти його і піти, Аарон біжить до батька і обіймає його. Коли Квентін намагається дотягнутися до Аарона, дивна фігура в тіні з'являється позаду Квентіна і збиває його на підлогу. У коротку мить свідомості, коли його витягують, Квентін бачить, як Аарон намагається підняти статую ворона, як пан Пітерсон кидає на Квентіна останній холодний, гнівний погляд, перш ніж Квентін втрачає свідомість. І на цьому гра Hello Neighbor 2 закінчується. Ну що, друзі, ви додивилися вже кінець цього ролика, так що спасибо, що ви потратили 40 минут на збірник. Клас! Нове відео буде, от прям обіцяю, і воно скоро вийде, так що всім дякую, всім па-па, скоро побачимось. Па-па.